завжди. Отже, ми вже готові спілкуватися із народними депутатами наживо з кулуарів Верховної Ради. Це мої гості Олексій Рябчин, народний депутат від фракції «Батьківщина», Олександр Дегтярчук, який представляє позицію фракції «Блоку Петра Порошенка». Панове, вітаю вас із відкриттям нового політичного сезону. Певно, скучили за роботою. Сезон має бути гарячим, понад 3000 документів. Остання сесія напередодні передвиборчої президентської кампанії. Власне, які очікування від цієї сесії? Давайте хочу послухати. А ваші сподівання по черзі, пане Олександре? Ну, звичайно, є кілька домашніх завдань, які Верховна Рада не вирішила. Це перше, це однозначно склад ЦВК. ЦВК, яке заблокувало децентралізацію, проведення виборів в об'єднані громади. Однозначно, що потрібно новий склад ЦВК. Друге питання є в порядку денному, буде стояти, це знову ж таки важка і непроста дискусія про виборчий кодекс, про те, якою систему виборів потрібна, яка система виборів в Україні. Головне питання, це питання цього року, це новий бюджет, які речі будуть відображені в бюджетному кодексі, нові правила гри. Не секрет, що чимало депутатів, особливо мажоритарників, звертають увагу на те, що є цілий ряд проблемних недопрацювань у нинішньому бюджетному кодексі. Це, зокрема, неправильна, на мій погляд, формула освітньої субвенції, яка багато речей не враховує. І вже на кінець року є проблеми із браком освітньої субвенції, приміром, на окрузі це у мене 16 громад, 14 мають проблему забезпечення освітньої субвенції. Ну, оскільки ми вже за бюджет говорили, а от з приводу бюджетної трирічки, яка має бути введена, наскільки я розумію, вже з наступного року, от, власне, як загалом, які будуть вимоги до нового проекту бюджету, які пропозиції буде пропонувати ваша політична сила, пане Павле? Ми обов'язково будемо слідкувати за цим бюджетом. Фракція «Батьківщина» цього скликання не голосувала за жоден бюджет, тому що ми вважаємо його антисоціальним, от як колега зазначив. Не тільки проблеми є з освітніми субвенціями, а низка проблем, які просто не відображені в філософії цього бюджету. Однак ця сесія вона буде особливою не тільки тому, що будуть президентські вибори, а тому, що це така передостання сесія перед парламентськими виборами. І я розумію, що дуже багато моїх колег, для них оце остання можливість, знаєте, вкрасти якесь підприємство, рейдернути якусь ще схему заробити. Тому ми будемо слідкувати за тим, щоб не пройшли низка законопроєктів про концесію, коли просто державні майно будуть передаватися безцінь, щоб не підвищувалися ціни на газ, а якщо уряд вирішить підвищувати, щоб уряд пішов у відставку. І низка проблем, на яких ми, як фракція, яка перебуває при європейській опозиції, будемо пильнувати, щоб захистити український народ. Зрозуміло, що напередодні передвиборчої кампанії буде дуже багато заяв, пропозицій, популізму. От щоб ми в цьому не захлинулися. От на вашу думку, які реальні законопроекти все ж таки вдасться ухвалити протягом цієї сесії, пане Олександре? Президентський законопроект. Очікуємо, що можливо він пройде профільний комітет, швидко і з'явиться. Це все-таки чітко визначити європейський, проєвропейський курс інтеграції України в НАТО. Ви знаєте, що вчора відбулося засідання голів фракції, і була ініціатива президента, щоб внести цілий ряд змін до Конституції, 3 статті Конституції, де чітко виписати все-таки такий чіткий і зрозумілий курс інтеграції України в НАТО. Як на мене, це абсолютно правильне рішення, яке остаточно поставить крапку, щоб незалежно від президентських виборів в основному законі України було чітко визначено, куди рухається країна. Знову ж, ми таки побачимо по голосуванню в сесійному залі, хто і хто. Адже можна багато говорити про якісь псевдореферендуми, ще інші речі, але Україна має чітко визначитись, куди вона йде в НАТО. Закінчення війни, про яке так багато-багато говорить політиканів, як на мене, воно можливе тільки з інтеграцією України в НАТО, чим швидше інтеграцію. Щодо євроатлантичного курсу, от президент пропонує це прописати у преамбулі Конституції, ще низку змін. А от, власне, ваша політична сила, Юлія Тимошенко, говорить про те, що потрібно підписати меморандум, політичний меморандум між кандидатами у президенти щодо визначення незмінності цього євроатлантичного курсу. От, власне, так, різниця суттєва. Це дві різні речі, однак про те ж саме. Юлія Володимирівна Тимошенко, ще коли була прем'єр-міністром, була одним з трьох підписантів листа про ПДЧ, план дій до членства до НАТО. Коли я навіть прийшов до Батьківщини, я пам'ятаю, коли зайшов наш офіс до Турівська, я побачив великий стос папірів. І коли я запитав, що це, сказав, що це ми збирали підписи про референдум про вступ до НАТО. Тобто ми займалися питанням НАТО ще з
спокон віків, тому ми будемо підтримувати всі ініціативи, які спрямовані на євроатлантичну, євроінтеграційну інтеграцію. Однак ми вважаємо, що треба вносити не нові зміни, не зміни в Конституцію, хоча ми за них, звісно, будемо голосувати, а треба писати нову Конституцію, яка повинна базуватися на засадах суспільного договору між громадянами України. І саме тому буде присвячений новий курс Юлії Тимошенко написання нової Конституції завдяки всіх зусиллям. От, власне, оці всі конституційні зміни, питання, що стосуються Конституції, експерти говорять про те, що наприкінці тієї чи іншої каденції Верховної Ради завжди піднімається питання Конституції. От, власне, це таке більше, скажімо, рішення пов'язано із початком президентської кампанії, передвиборчої кампанії. Якщо ми говоримо про те питання, яке говорили ви, то дійсно багато політиків у своїх передвиборчих програмах, особливо кандидати в президенти, будуть експлуатувати тему Конституції, говорити про зменшення повноважень президента. На жаль, таку риторику ми чули від кандидатів президента, які потім намагалися ставати, вибачте, якомога більше диктаторських повноважень. Тобто, дуже часто слова розходяться з ділом. Коли ж ми говоримо про пропозиції, подані в даному випадку Петро Порошенко, мова йде про конкретні речі, а саме про безпекові речі для української держави. Дуже приємно, що колега пропонує теж, каже, що Батьківщина підтримуватиме відповідні позиції. І на інше питання, яким чином воно буде виписано чітко, щоб потім не було непорозумінь. Хотілося б, щоб якомога швидше ці пропозиції були опрацьовані в комітетах, тому що це питання безпекове для української держави. І однозначно воно повинне бути проголосоване. Знову ж таки питання депутатської недоторканності. Це остання, по суті, сесія, коли можна це питання внести в порядок денний, а тоді в наступній сесії, власне, проголосувати. Ну, до яких пір ми будемо займатися цим питанням? Наскільки я розумію, цієї осені питання недоторканності не буде, оскільки профільний комітет займається зараз доопрацюванням цього законопроекту, і він вчора має завершитися до жовтня місяця. Вчора обговорювалися ці пропозиції. Так. Є можливість все-таки перший раз проголосувати на цій сесії. Аби 300 голосів були на наступні. Так. Пане Олексію, позиція, зокрема, вашої політичної сили з приводу скасування недоторканності. Ми голосували за це, ми це підтримали, тому якщо це буде внесено в зал і буде відповідати Конституції, і висновок Конституційного суду буде позитивний, фракція «Батьківщина» буде підтримувати. Там два законопроекти – президентський і депутатський. Президентський лише пропонує скасувати депутатську недоторканність вже наступної каденції. Власне, який законопроект для вас є більш прийнятним? Я вважаю, що треба не скасовувати, а модифіковувати, тому що певний такий функціональний імунітет він повинен залишатися, тобто за те, що депутат каже, він не може бути політичним. Там переслідування певного. Але якщо це наклеп, то повинні судити за наклеп і доводити це в суді. Певний функціональний імунітет він повинен залишитися на ті речі, коли знімається недоторканність. До речі, я голосував за всі подання, які були, а депутат потім десь втікає. Так треба не тільки депутатську недоторканність модифікувати, а правило таке, щоб депутат не мог втекти, щоб його паспорт був недійсним. Я думаю, що цими точковими речами можна вирішити багато кількість проблем, а не піаритися на ці пану. Ви вам дякую за розмову. Олексій Рябчин, «Батьківщина», фракція «Народні депутати», і Олександр Дехтярчук, народний депутат від блоку Петра Порошенка. Дякую вам за розмову. Дякую. Сашко, тобі слово.